Доброго вечора. У студії інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі про головні події цього дня. У Хмельницькому з'явилося обладнання для діагностики коронавірусу COVID-19. У кам'янчани, на котрий повернувся з Єгипту, підозрюють коронавірус. У храмах на Хмельниччині проводять богослужіння онлайн. У Хмельницькому відсьогодні є обладнання для діагностики коронавірусу COVID-19. Про це каже головний державний санітарний лікар області Олег Балашов. За його словами, апарат придбали за кошт всеукраїнської торгівельної мережі будівельних матеріалів. Олег Балашов додає, обладнання можна використовувати для дослідження і гепатитів та грипів різних типів. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Амплифікатор – апарат, який може діагностувати коронавірус COVID-19 з точністю до 99,99%, каже головний державний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Такий відтепер знаходиться у Хмельницькому лабораторному центрі. Це обладнання входить в п'ятірку найсучасніших обладнань, ті, які мають лабораторні центри на території України. Тобто це шестиканальний амплифікатор з відповідними комплектуючими матеріалами. Результат аналізів цим обладнанням можна отримати протягом 4 годин, додає лікар. Це обладнання призначено для проведення так званої ПЦР-діагностики. Діагностика, яка дає 99,99% наявності, ми можемо визначити наявності РНК вірусу, в тому числі коронавірусу, коронавірус COVID-19. Крім цього, зазначене обладнання може бути використано і в інших дослідженнях, таких як вірусні гепатити А, Б, С, грипи типу А, типу Б, генетично модифіковані речовини. Апарат придбали за гроші всеукраїнської торговельної мережі будівельних матеріалів. Заступник директора мережі Володимир Гончаров каже, в Україні є 5 таких апаратів. Ми передали Хмельницькому обласному лабораторному центрі амплифікатор Real-Time S. FX96A. Чому я так акцентую на це увагу? Тому що це непросте обладнання. Обладнання такого рівня в Україні існує тільки 5. В Хмельницькій області такого обладнання взагалі не існувало. Цей апарат є шестиканальним, який дозволяє швидко діагностувати якраз оцей самий коронавірус. Олег Балашов додає, тимчасово аналізи осіб, яких підозрюють коронавірус, відправлятимуть і в столицю. Та відзавтра будуть користуватися хмельницьким амплифікатором. Наразі техніку випробовують. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Троє випадків підозр на коронавірус COVID-19 у жителів Хмельниччини не підтвердили. Про це сьогодні на брифінгу сказав голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. За його словами, очікують на ще один результат досліджень на COVID-19, який, ймовірно, буде завтра. Станом на 15-ту годину на території Хмельницької області відсутній жодний випадок, підтверджений лабораторно захворювання на коронавірусну інфекцію. Наразі ви знаєте, що ще зранку було 4 підозри, 3 з яких не підтвердилося. Одна з підозр зараз перебуває безпосередньо в місті Києві. Має бути здійснено аналіз підібраного біологічного матеріалу. І я думаю, що завтра будемо мати відповідь щодо цієї підозри. У кам'янчанина, котрий повернувся з Єгипту, підозрюють коронавірус. Про це Суспільному телефоном розповів мер Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич. За його словами, хворий сам звернувся до лікарів. Його транспортували до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Людина тиждень тому назад в Єгипту прилетіла з відпочинку. Почалась у нього температура. Він сам прийшов до нас, сімейну медицину, підтвердило, що в нього є температура. Швидка допомога приїхала в захисних халатах. Забрали його на обстеження. Обстеження показало, що є симптоми коронавірусу. Зараз вирішується питання доставки його на тести в Хмельницький. Ви самі розумієте, що там і в Хмельницькому будуть дослідження, а потім ще будуть відсилати, певно, на Київ, щоб підтвердити вже повністю в лабораторії. Тести, які в нас є, вони не дають цілкової гарантії про те, що коронавірус чи не коронавірус. Для того, щоб повністю впевнитись, зараз дослідження буде проводити Хмельницька спеціалізована лабораторія.
У Хмельницькому до громадського транспорту не пускатимуть пасажирів без захисних масок. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. За її словами, починаючи з 24 березня 2020 року, перевезення пасажирів у міському громадському транспорті буде здійснюватись лише за наявності у пасажира засобів індивідуального захисту, призначених для протидії COVID-19. Нагадую, з 19 березня в обласному центрі діє обмеження у кількості пасажирів у салоні громадського транспорту до 10 осіб. Також у місті відмінили пільговий проїзд у тролейбусах та автобусах. Сам транспорт курсує містом до 21 години у будні та до 20 у вихідні. 275 тисяч медичних масок отримали з державного реєстру на Хмельниччину. Про це сьогодні сказав голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. За його словами, маски розділятимуть між медичними закладами області. Вони будуть розподілятися в першу чергу по первинній медичній допомозі, далі вони будуть розповсюджуватися по лікувальних закладах. У нас є маски ще так звані, які були зняті з резервів з Нетішина. Їх є загальна кількість 35 тисяч штук. Це маски типу FP2, які також зараз вони після певних там моментів перевірок, вони ми зараз забезпечуємо, в першу чергу ми передали вже частину національній поліції, тому що їм також треба володіти масками для виконання своїх службових обов'язків. Ми передамо частину ДСНСу. Медичну маску необхідно носити в першу чергу хворій людині, каже головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна. За її словами, вірус COVID-19 передається контактно-крапельним шляхом. Вірус передається навіть вже доведено згідно останніх стандартів, навіть не повітряним шляхом, а більше крапельним і контактним. Тобто контактно крапельним. Якщо людина здорова, в неї нема мокроти, їй нема чим, вибачте, чихнути, і вона не плює на вас, скажімо так, то їй не потрібна маска. Маска потрібна для людини, яка дійсно хвора. Ну, в приміщеннях все ж таки, де дуже багато людей, там велика скупченість людей, на всякий випадок маски можна надягати. Ще 26 випадків коронавірусу COVID-19 упродовж доби зафіксували в Україні. Загалом їх тепер 73. Четверо пацієнтів померли, один в Чернівцях одужав. Це поки що найсвіжіші дані Міністерства охорони здоров'я. Найбільше недужих на коронавірус зараз у Києві, їх 29, а також у Чернівецькій області. Там офіційно підтверджено 25 випадків інфікування. Також недуга дісталась Житомирщини, Львівщини, Дніпропетровщини та ще там ще по двоє хворих, а ще Київщини та Івано-Франківщини – по 5 випадків кожній. По одному пацієнту з ковід у Донецькій та Черкаській областях. Міністр охорони здоров'я Ілля Ємець виступає за впровадження в Україні надзвичайного стану. У світі кількість тих, хто занедужав, зросла до 353 тисяч. Приблизно третина з них одужала. 15 тисяч пацієнтів від коронавірусу померли, повідомляє Центр системних досліджень при університеті Джонса Хопкінса. Найбільше людей упродовж доби занедужили у Сполучених Штатах. COVID-19 діагностували у більш як 8 тисяч людей. За кількістю хворих США нині на третьому місці після Китаю та Італії. Це якщо рахувати всі випадки інфікування з початку спалаху коронавірусу. У Хмельницькому продовжать відбуватися богослужіння у храмах. І католицькі, і православні церкви правлять служби. Православний храм Всіх святих землі української відкритий у Хмельницькому щодня з 8 до 14 години, каже адміністраторка храму Світлана Басиста. У Римо-католицькому костелі Христа Царя Всесвіту теж відбуваються служби, хоч і для обмеженої кількості людей, розповідає настоятель парафії отець Микола Лучинський. Як під час карантину віруючі відвідують церкви, дізнавалася кореспондентка Суспільного Неля Шпулак. Православний храм Всіх святих землі української на карантин не закривали, каже адміністраторка храму Світлана Басиста. Додає, людей у храмі з початку карантину майже немає. У нас також в суботу, в середу, в п'ятницю у нас були люди, а в неділю то це практично почти повна церква. Зараз там, от, коли було, ну, навіть 10 чоловік, у нас такого ніколи не було. Якщо церква раніше до півсьомого працювала, зараз працює до двох, бо немає сенсу бути відкритими, людей немає. Світлана Басиста каже, у храмі сьогодні не страшніше, ніж у магазині, куди люди продовжують ходити. Додає, дотримуються усіх санітарно-епідеміологічних вимог. Ми мили просто звичайною водою теплою, а зараз миємо з цими антисептиками, так само люди
обробляють руки, якщо заходять, вологі серветки є, ручки наші дівчата протирають, ну, так само ручки при вході вони обробляють кожен раз, ну, не знаю скільки, багато раз на день. За словами Світлани Басистої, їхні священники зараз працюють здебільшого на виїзді. Сповідь на дому, похорон. Вчора був у нас похорон, то попросили, щоб похорон відслужили не в квартирі, де скупчення людей, а на вулиці. Прихожанка храму Людмила Бігус каже, що зараз, під час карантину, коли у неї з'явилось більше вільного часу, намагається частіше ходити до церкви, молити Бога, аби епідемія швидше закінчилася. Така служба відбувається тільки в піст раз у рік. Тому я церкву відвідую, не боюся, всіх запрошую. Якщо дотримуватися всіх санітарних норм, можна, звичайно, можна і треба ходити до церкви. Бо єдине спасіння – це в Бозі. Відправляють служби Божі і в Римо-католицькому костелі Христа Царя Всесвіту. Тут діють суворі обмеження на їх відвідування вірними, каже настоятель парафії отець Микола Лучинський. Додає, на службу пускають лише за попереднім записом і не більше 10 осіб. При вході до храму їм вимірюють температуру та пропонують обробити руки антисептиком. Таїнство Євхаристії, тобто служба Божа, відбувається щоденно. Але крім того, ще ми зробили додаткові служби для того, щоб більша кількість людей могла потрапити на ці Євхаристії. На службу можуть потрапити тільки люди, які до 60-го року життя. Після 60-го року життя я закликаю для того, щоб вони були вдома. Вони є в зоні ризику, тому це є небезпечно для них самих. Дітей так само закликаємо батьків, щоб не брали дітей, щоб залишалися вдома. З початком карантину хмельницькі римокатолики стали активно використовувати інтернет. Заохочуємо парафіян долучатися до служби Божої онлайн, яку щодня транслюємо на офіційній сторінці парафії у Фейсбук, каже отець Микола Лучинський. Вдома так само збирається сім'я або кілька осіб, запалюють свічку, ставлять хрестик, виключають або вимикають телевізор і збираються на молитву. Така молитва вимагає, щоб вони так само духовно, так як ніби в храмі, молилися в себе вдома. Ліна Лещук прийшла до костелу причаститися, перед цим домовившись про візит із священником. З огляду на карантинні заходи, зазвичай я слухаю службу Божу в онлайн-режимі. Рідше приходжу до храму. Приходжу до храму лише по запису, тобто ми дотримуємося вимог, які встановлені державою. Через епідемію коронавірусу в костелі посилили і санітарні заходи, каже отець Микола Лучинський. Від початку карантину в нас, так як було, я говорив про це, що в нас тут прибирання проходить кожного дня з засобами дезінфекції, тобто ми миємо підлогу всю і протираємо верхні лавки, де люди беруться руками, і дверні ручки. Так само ми, священники, перед службою Божою, перед Євхаристією, як відправляти, ми їмо руки розчином і після того ще прискаємо таким спеціальним антисептиком, яким прискають лікарі. Тобто ми виходимо до вівтаря, ми даємо причастя людям, наші руки є дезінфіковані. Час карантину збігся з часом цьогорічного посту як у православних, так і католиків. Тому його варто використати для єдності з родиною та духовного зростання, радить отець Микола Лучинський. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у підсумковому випуску новин.